поширення сумнівів, як це зараз деякі брати роблять, щодо того, що мусульмани воюють сьогодні, я не знаю, за свою рідну землю. Це дуже зрозуміла річ. Але приходять деякі брати, починають казати, і якщо здійснять раптовий напад на вас, то він допоможе вам 5000 позначених ангелів. Коли ви стикаєтесь із ворожим загоном, то будьте міцні, згадуйте Аллаха часто. Їх було несправедливо вигнано з їхніх жител тільки за те, що вони говорили «Господь наш Аллах». А зараз, мабуть, більша частина сидячих тут підпадає про це. І кримські татари, і наші брати з Кавказу. Як би Аллах не дозволяв одним людям захищатись від інших, то було б знищено. Дивовижний аят. Дивовижний. Всі ми сьогодні чекаємо мить перемоги, яка обов'язково прийде, іншаллах. Є контрнаступ на всіх фронтах. І постачання зброї, і пошуки формул миру. Але безсумнівно, всі ми сьогодні благаємо Всевишнього, молимо Його, щоб ця війна закінчилась. Сподіваємось на перемогу. Шукаємо шляхів, причин перемоги. Кожного дня, кожен раз, коли лунає повітряна тривога, ми дивимось на новини. Кожного дня ми перелистуємо всі ці телеграм-групи, щоб відшукати гарні новини. Гарні новини про перемогу. І в цьому контексті, а війна вже йде більше 1,5 року, треба завжди пам'ятати, завжди згадувати про те, що перемога – це насправді є прерогатива самого Господа Всевишнього. Це дуже важливо. Оця духовна складова дуже важлива. Вкрай важлива для кожного сьогодні. Віра. Все починається з віри. Тому я сьогодні хотів би поговорити саме про це. Це прості слова. Кожен нормальний чоловік, кожна нормальна людина це розуміє. Але я про інше, про те, що повинно пропитатися, чим повинно пропитатися наше серце, наші душі. І так, сьогодні ми будемо говорити про причини перемоги. Про настанови Всевишнього, про керівництво, яке даровано людям в останньому писанні. Про що каже Всевишній Аллах? І так, перша причина перемоги – це віра. А він каже так, бада аузу білляхі мінаш шайтанір раджім. Інна ланансуру русулана аману філ хаяті дуня. Ва явма якумул ашхад. Воістину ми ще в земному житті, і це дуже важливо, ще в земному житті допоможемо або даруємо перемогу, можна і так перекласти, нашим посланцям і тим, які увірували. Тобто все починається з віри. Якщо ми хочемо перемоги, якщо ми хочемо допомоги Аллаха, а також в цій дуньї йом аль-ахір, а також у той день, коли постануть свідки. І також Аллах Субхану ва Тааля каже в іншому аяті: وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. Аллах Субхану ва Тааля зробив це своїм хакком. Ми помстилися грішникам, адже нашим обов'язком було допомагати віруючим.
Так каже Аллах Субханаху ва Та'аля. І безсумнівно, що будь-яка людина, коли вона грішить, робить те, чого Аллах від неї не хоче, вона віддаляє від себе шляхи цієї перемоги, причини цієї перемоги, причини успіху. Інша причина – це прояв терпіння в боротьбі. Це сам процес боротьби, який підрозуміває, який включає в себе що? Те, що людина буде щось робити для цього. Не буде просто сидіти. Сидіти та чекати чогось, авось і тому подібне. І що каже про це Аллах Субхану ва Та'аля? «Бала ін тасбіру ва таттаку ва ятунакум мін фаурихім هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين». Так, якщо ви будете терплячими, і акцент тут зараз, якщо ви будете проявляти терпіння та богобоязливими, і якщо здійснять раптовий напад на вас, то він допоможе вам 5000 позначених ангелів. Якщо людина віруюча, якщо він уповає на Аллаха, при цьому щось робить, навіть щось завжди буде і проявляє терпіння, завжди буде допомога від Аллаха. І він так же каже, Аллах Субхану ва Та'аля: «Я айюхаллазіна аману іза лакітум фі'атан фазбуту вазкуру Аллаха касіран ла'аллакум туфлихун ва аті'у Аллаха ва расулаху ва ла таназa'у фатафшалу ва тазхаба ріхукум васбіру». Васбіру, інна Аллаха ма'ас-сабірін. Ви, які увірували, коли ви стикаєтесь із ворожим загоном, то будьте міцні, згадуйте Аллаха часто. Можливо, ви матимете успіх. Коріться Аллаху. Можливо, для Аллаха це точно. Це залежить від нашої богобоязливості. Це для нас можливо, а для нього точно. Коріться Аллаху, Його посланцю, і не сперечайтеся, інакше втратите свою відвагу. І зникне сила ваша. Терпіть, оспіру. Воістину Аллах із тими, хто терпить. І він також каже, Аллах Субхану ва Та'аля каже: «Я айюхаллазіна аману сбіру ва сабіру ва рабіту ваттакуллаха ла'аллакум туфлихун». Проявляйте терпіння. От ті, які увірували, проявляйте терпіння ва сабір. Будьте терпеливими завжди. Можна і так перекласти. Третя причина. Щирість. Щирість або очищення віри. Іхляс. Що мається на увазі на рівні практиці в контексті війни? Мається на увазі, що будь-якої боротьби, навіть не війни. Все зараз, про що ми кажемо, не стосується тільки війни. Воно стосується будь-якої боротьби, насправді. Мається на увазі, щоб ми не робили в цьому практичному житті, будь-як наш вчинок, він відповідав Його волі. Щоб наше бажання відповідало Його бажанню. Оце з точки зору практиці є щирість, іхляс. І про це каже Аллах Субхану ва Та'аля: «Я айюхаллазіна аману ін тансуруллаха янсуркум ва юсаббіт акдамакум». Ви, які увірували, якщо ви допоможете Аллаху, тобто будете робити те, що від вас вимагають, то Він допоможе вам та ствердить ваш поступ. І також Аллах Субхану ва Та'аля каже: «Аллазіна ухриджу мін діярихім бігайрі хаккін ілля ан якулу раббана Аллах ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز». Їх було несправедливо вигнано з їх жител. А зараз
всі, хто сидять тут, мабуть, більша частина сидячих тут, підпадають про це. І кримські татари, і наші брати з Кавказу, і так далі. Їх було несправедливо вигнано з їхніх жител тільки за те, що вони говорили «Господь наш Аллах». І як би Аллах не дозволяв одним людям захищатись від інших, то було б знищено. Дивовижний аят. Дивовижний. Дуже глибокий. То були б знищені монастирі, церкви, синагоги і мечеті, де часто згадується Боже ім'я. Аллах неодмінно допомагає тим, хто допомагає йому. Воістину Аллах всесильний, всемогутній. І також Аллах каже: «Аллазіна іммакканнахум філ арди акаму ссалата ва ату заката ва амару біл ма'руф ва наху аніль мункар ва ліллахі аақибатуль умур». І це ознака тих, які щирі на його путі, на його шляху. Ті, яких Аллах Субхану ствердить на землі, вони що роблять? В першу чергу, акаму ссалата, звершують намаз, ату заката, виплачують закат, ва амару біль ма'руф, повелівають творити добро, наказують творити добро, звершувати добро, ва наху аніль мункар, і забороняють зло. Ва ліллахі аақибатуль умур, а ісход будь-якого діла, будь-яких справ у Аллаха Субхану ва Тааля. Четверта причина. Матеріальна база. Підготовка. І що про це каже Аллах Субхану ва Тааля? وَأَعِدُّ لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِ. Приготуйте проти них скільки зможете сили та бойових коней. Раніше були коні, зараз інше. І так далі по контексту аяту. Наступна причина, п'ята причина, це пошук союзу завжди. А не розбрідження, не пошук конфліктів, пошук поєднання, об'єднання. Іхтіляф, адам аль-іхтіляф. Незважаючи на різницю, на погляди, думки і таке інше. І особливо це стосується нас тут, де нас меншість. Дуже важливий фактор. Якщо ми подивимось на Російську імперію, на історію, що вона робила завжди, коли звершувала якісь там агресивні дії, захватувала, окупувала землі. Що вона робила? Вона робила конфлікти завжди. Вони робили конфлікти на почві віри, на почві національності і тому подобне. Переселювала народи. Географічно закладала ці конфлікти на почві, на ґрунті релігії, національності і таке інше. І нічого не змінилося. Зараз те ж саме робиться насправді. Тому треба повністю уповати на Аллаха. Це наступна причина. Не чекати, не сподіватися на те, що наша дія дасть результат. Робити, що ми можемо, хоч щось, кожен на своєму місці, як я завжди кажу, і сподіватися на те, що Аллах Субхану ва Тааля дасть оцю мить успіху, мить перемоги. Не сподіватися на свій вчинок. Типа я зробив, і я красавчик, і от воно. І що про це каже Аллах Субхану ва Тааля? فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ فَتَوَكَّلْ. Акцент тут. فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَوَكِّلِينَ. А коли щось вирішив, то покладай сподівання тільки на Аллаха. Тільки на Аллаха. Воістину Аллах любить тих, які сподіваються на нього. І також Аллах Субхану ва Тааля каже: «І янсуркумуллах фаля галіба лакум, ва і яхдулькум фаман далладі янсуркум мін ба'діхі. Ва аляллахі фалятаваккаліл му'мінун». Якщо Аллах дарує вам допомогу, то ніхто не переможе вас. А якщо Він позбавить вас неї, то хто ж тоді допоможе вам замість нього? Нехай
на нього, нехай на нього, акцент тут, покладають сподівання віруючі. І також Аллах Субхану ва Тааля каже: «Валамма баразу ліджалута ва джунудихі калу раббана африг алейна сабру ва тhabбит aqdamana вансурна аля алқавмі алкафірін». Коли вони з'явилися перед Джалютом та його військами, то сказали: «Господи наш, зійшли терпіння для нас і ствердь поступ наш, допоможи нам проти люду невіруючого». І в цьому є ібра, урок для всіх нас. І також Аллах нас учить в сурі Аль-Бакара: «Анта маулана фансурна аля алқавмі алкафірін». Як сподіватися на нього? Як благати його? Як уповати на нього? Ти захисник наш, тож допоможи нам проти невіруючих людей. І 7 причина – це наступ. І зараз іде контур наступ, а не відступ. І це саме те, що ми робимо зараз. І сподіваємося на перемогу. Тобто діяти. Не боятися, діяти. І що про це каже Аллах Субхану ва Тааля? Він каже: قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب акцент тут. فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Сказали 2 богобоязливих мужі: нехай наділить їх благами Аллах. Увійдіть, не бійтеся, наступайте, робіть. Увійдіть у землю зненацька, тобто неожиданно, через браму, через ворота. Та й не бійтеся їх, дарує Аллах перемогу вам, якщо ви віруєте. І 8 причина – це звернення керівників за порадою. Це дуже важливо, і це стосується керівників. Будь-якого керівника на будь-якому рівні. І це дуже важливий принцип в ісламі. Про що каже сам Всевишній Аллах: «Вашавиргум філ амр, фаіза азамта фатаваккал аля Аллах». Вибач їм. І це контекст, коли сподвижники помилилися, коли вони настояли на тому, щоб посланець Аллаха зробив не так, як він вважав. І Аллах Субхану ва Тааля каже: вибач їм, тобто сподвижникам. І після цього «Вашавиргум філ амр». Вибач їм та благай про прощення для них, радься з ними. «Шавиргум філ амр» у справах. І також Аллах Субхану ва Тааля каже: «Ва амругум шура бейнахум». Їх справа – те, що вони радяться між собою. От ті основні загальні причини, які ми зараз перечислили, перерахували, вони стосуються не тільки війни. Вони стосуються будь-якої боротьби, будь-якої справи. Є ще другорядні ознаки переможців. Тих, яким Аллах Субхану ва Тааля, іншалла, дарує перемогу. Які вони? Це об'єднані ряди. І про це Аллах Субхану ва Тааля каже: «Інна Аллаха юхиббу ллазіна юқатилуна фі сабіліхі саффан кааннахум буньянун марсус». І це дуже важливо сьогодні. Я завжди кажу: о мусульмани, які ви вийшли на цей шлях, у яких є намір, хай Аллах прийме ваш намір, але будьте поруч один з одним. Шукайте тих, які близькі вам. Бо сьогодні мусульмани, вони один там, один тут, один там, один тут. Аллах каже: воістину Аллах любить тих, які ведуть боротьбу на його шляху лавами, рядами, схожими на міцну споруду. Друга ознака – це стійкість при зустрічі з ворогом. Про 2 ознаки йде в одному аяті. Аллах Субхану ва Тааля каже: «Я айюгаллазіна аману іза лакітум фіатан фаthбуту». Акцент тут. Фаthбуту.
О ви, які увірували, коли ви стикаєтесь із ворожним загоном, то будьте міцні, стійкі. І далі Аллах Субхану каже про другу ознаку: «Вадкуру Аллаха кафіран лааллакум туфлихун». Це часте поминання Аллаха. І згадуйте Аллаха часто. Пам'ятайте Аллаха, молитесь. Оцей зв'язок дуже важливий. Можливо, ви матимете успіх. Волання по допомогу Аллаха. Ель-істігафату білля. Волання – це волати – це дуже просити, благати. І про що каже Аллах Субхану Тааля? Так. «Із тастагіθуна раббакум фастаджаба лакум, анні муміддукум біальфі міналь малайк». Ви просили допомогти свого Господа, і Він відповів вам: «Я підтримую вас 1000 ангелів, що йдуть один за одним». Людина віруюча може і не зрозуміти, відкуди прийшла допомога. На полі битви. Запобіжні заходи – це теж дуже важливо. Про що каже Аллах Субхану Тааля: «Я айюхаллазіна аману худу хізракум». Акцент тут. «Фанфіру субатін ау інфіру джаміа». О ви, які увірували, будьте обережні. Виходьте загонами або всі разом. Будьте обережні. І це будь-які правила безпеки насправді. І на війні це дуже важливо. Наступна ознака – приступати до дій тільки після дозволу керівника. Це дуже важливо. Про що Аллах Субхану каже: «Я айюхаллазіна аману аті'у Аллаха ва аті'у расуль ва уліл амрі мінкум». О ви, які увірували, коріться Аллаху, коріться посланцю, а також наділеним владою серед вас. І такими були сподвижники, насправді, посланця Аллаха. І про що каже Аллах: «Ва-іза кану ма'аху» – це опис сподвижників. «Аля амрін джамі'ін лам язгабу хатта ястазіну». Коли вони поряд із ним у якійсь спільній справі, то не йдуть, доки не спитають дозволу. Воістину ті, які питають у тебе дозволу, саме вони увірували в Аллаха та його посланця. І наступна ознака – це дотримання конфіденційності та нерозголошення секретів. І це в першу чергу стосується воєнного стану. І про що каже Аллах Субхану Тааля: «Ваіза джаахум амру міналь амні аул хауфі аза'у біх валау раддуху іля расулі ва іля уліл амрі мінхум ла'алімаху аллазіна ястанбитунаху мінхум». Коли приходить до них звістка про безпеку чи небезпеку, то вони розголошують її. Та якби вони спочатку звернулися із нею до посланця або до наділених владою серед них, то вона стала б відома тим, які могли б вивчити її глибше. Не можна розповсюджувати будь-яку інформацію. Будь-які там, щось ви там почули і говорити про це. І дивіться, про що далі каже Аллах. Це дуже важливо. Як би не ласка Аллаха до вас, та не милість Його, і це пов'язано з попередніми словами, з попередньою настановою, то всі ви пішли б за шайтаном, за сатаною, окрім небагатьох серед вас. Дуже раджу взяти ці аяти, почитати коментарі, хоча б Сааді. Коментарі Тафсір до цих настанов Корану, які зараз мають такий величезний смисл, особливо в воєнному стані. І наступна ознака – це м'яке ставлення. Про це була окрема хутба. «Азіллятін аляль му'мінін» – і сурове ставлення для ворогів. «А'іззатін аляль кафірін» – спонукання до боротьби. Це дуже важливо теж. Про що? А не поширення сумнівів, як це зараз деякі брати роблять, да? Щодо того, що мусульмани воюють сьогодні, я не знаю, за свою рідну землю. Це дуже зрозуміла річ. Але приходять деякі брати, починають казати, де рая, де що, де те і тому подібне. Коли людина хоче і виходить на цей шлях, і робить це добровільно за своє право жити на своїй рідній землі, яке питання може бути до нього? Яке?
спонукання до боротьби. І про що каже Аллах Субхану ва Тааля? Про це каже так. Я аюган набій, харридил му'мініна аля al-qitал. І якум мінкум, ішруна сабіруна, яглібу мі'атейн. О пророк, спонукай віруючих до боротьби. Побуждай віруючих к боротьбі. Якщо серед вас буде 20 витривалих, то вони переможуть 200. Таку планку поклав Аллах Субхану ва Тааля спочатку на сподвижників. А якщо таких буде 100, то вони переможуть 1000 невіруючих. Адже ті люди, які не розуміють. І наступна ознака відстеження і віддалення від лав лицемірів. І це теж дуже важливо. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. Якби вони пішли разом із вами, то не додали б нічого, крім безладу. Квапились би посіяти серед вас розбрат. Серед вас є ті, хто прислухається до них, та Аллах знає про нечистівців. І наступна ознака – це віддаляти тих, хто за закликом відмовився вести боротьбу. Це дуже дивовижно і дуже важливо. Якщо людину, по-перше, закликали до щось, до боротьби, він відмовився. Потім, якщо він захоче, не брати її, віддаляти її. І про що каже Аллах Субхану ва Тааля? فَإِنْ رَجَعَكَ اللَّهُ إِلَى طَائِفَةٍ مِّنْهُمْ فَاسْتَأْذَنُوكَ لِلْخُرُوجِ فَقُلْ لَنْ تَخْرُجُوا مَعِيَ أَبَدًا وَلَنْ تُقَاتِلُوا مَعِيَ عَدُوًّا إِنَّكُمْ رَضِيتُمْ بِالْقُعُودِ أَوَّلَ مَرَّةٍ فَاقْعُدُوا مَعَ الْخَالِفِينَ. Якщо Аллах поверне тебе до когось із них, і вони проситимуть дозволу йти в похід, то скажи, ви ніколи не підете зі мною і не будете боротися зі мною проти ворога. Ви були задоволені своїм сидінням раніше, тож сидіть із тими, хто залишився. Воістину, в день джума є такий момент, коли Аллах Субхану ва Тааля приймає наші молитви. Я сподіваюся, що ми застанемо цей момент. Фастагфіруллах лі ва лакум. Воістину, вся слава, хвала належить лише тільки одному Аллаху. Лише на нього ми уповаємо, його благаємо про допомогу, на нього уповаємо. Кого Аллах наставить на істинний шлях, уже ніхто не веде в оману. Кого Аллах веде в оману, вже ніхто не наставить на цей істинний шлях. Я свідчу, що немає Бога, крім одного Аллаха. Я свідчу, що Мухаммад його раб та посланець. Як я казав спочатку цієї хутби, всі ми сьогодні чекаємо мить перемоги. Ту саму мить, яка обов'язково прийде, іншаллах. І для цього багато чого робиться. Ільхамдулілlah. Є поступ або контрнаступ на всіх фронтах, у широкому смислі цього розуміння. В першу чергу я маю на увазі і фізичне зіткнення на лінії фронту. І постачання зброї, і пошуки формул миру, те, що ви бачите і слухаєте, які гарантують мир там в Україні. Але, дорогі віруючі, дорогі брати та сестри, цей світ, він влаштований так, що будь-яке матеріальне, що б воно не було, воно насправді є віддзеркаленням того, що є в серцях людей, в їх почуттях, в їх душах. І тому кара Аллаха від гріха, який він робить тут, буде подібною тому, що він робить. А якщо Аллах Субхану ва Тааля іддахара акибату іля ахира, то вона теж буде подібна. Наприклад, той, хто поїдає риба, він буде купатися в крові. Тому що той, хто поїдає риба, він п'є кров людей. Розумієте? Тому вкрай важливо завжди розуміти, що відбувається в наших серцях. Тому вкрай важливо розуміти, яка вона
духовна складова перемоги, про причини перемоги, про які ми говорили сьогодні. Що треба дійсно робити, щоб перемогли? Які вони причини перемоги? І це якраз те, про що я сьогодні вам розповідав. Про суть перемоги, не просто про її форму. Треба в першу чергу зрозуміти, що перемога завжди на боку правди і істини. Аллах Субхану ва Тааля є істинний, аль-хак. Що перемога – це завжди прерогатива Аллаха Субхану ва Тааля. Що перемога приходить тільки від нього. Ла галіба ілля-Аллах. Тобто Всевишнього. І таке переконання має бути фундаментальним. Воно має бути в наших серцях. На рівні такої твердої, міцної віри. Треба зробити так, щоб наша воля відповідала його волі. Настільки, наскільки це можливо в наших умовах конкретних. Слід дотримуватися вірної інструкції і останнього писання від Аллаха Субхану ва Тааля, Курану. І про це ми якраз і розповіли сьогодні. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб він дарував перемогу віруючим мусульманам, де б вони не були.